Н-14. Відмітка 175-й кілометр з боку Олександрівки, Кіровоградська область. Це під'їзд до Водяно-Лориного. Тут починається ділянка відремонтованої бетонної дороги. Декілька разів на місяць на вантажівці цією автодорогою проїжджає Олександр Галунов. Участок приємний від Водяно-Лорина. Ділянка приємна від Водяно-Лорина до Кропивницького. Ділянки приємні, а далі там дороги просто немає. Роблять потроху, але коли це все буде? Але краще, ніж було. Коли ми їхали раніше, там 4-5 годин, то зараз їдемо 2,5 години. Будемо сподіватися, що буде краще. Ми довольні, що роблять дорогу і нам це подобається, тому що дуже ями були великі, порівняння з так, як було, як ми жили, що не доїхати нічого не було, ну, плохо було. А зараз ми довольні, що нам подобається. Поки не знаю, як буде далі, що воно буде здвиг, чи не буде, ну, бачу, старається. Тут влаштовували дренуючий шар на дорозі та узбіччі. Проїжджу частину засипали щебінево-піщаною сумішю, закріпленою цементом. Влаштували дорожній одяг. 162-165. 162-й, 165-й замінене покриття на бетонне. Залишились знаки, розмітка. Благоустрій залишився. 172-й, 175-й теж саме. Все готове. Бар'єр стоїть. Залишилось знаки встановити, зробити узбіччя. До липня місяця буде закінчено. Контракт до липня. Ділянку від Водяно-Лориного до Васіяцького робили три фірми-підрядника. По позначкам це від 162 до 175 кілометру. Ці роботи по завершенню коштуватимуть понад 300 мільйонів гривень. Ділянки, які капітально ремонтують, можна побачити на інтерактивній мапі на сайті «Укравтодору». За словами представника підрядної організації Анатолія Пшеничного, вже стартувала підготовка до капітального ремонту ще однієї ділянки цієї ж траси від 175 до 190 кілометру. Поетапно робляться временні дороги. Поетапно робляться тимчасові дороги, проїзди, підготовка ґрунту, цементу, земельні роботи. З понеділка почнемо вкладати. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.